Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства. Наступний наш герой – Сергій Чорномор, який працює водієм сміттєвозу КТП 1628. Коли ми йдемо викидати сміття, то здебільшого навіть не думаємо про людей, які його забирають з наших подвір'їв, роблячи місто чистим та гарним. Саме про таку людину сьогодні і піде мова. Сергій Чорномор працює водієм сміттєвозу на КТП 1628 вже більше 20 років. Його робочий день починається з 6 ранку та триває 11 годин. За словами водія, така робота не для ніжинок. Робота у нас сложна по-своєму, і пильна, і грязна. Ну, ми цього не стесняємося, працюємо, виконуємо все. Робимо ми і на вітрі, і на морозі, і на дощеві. В любі погодні умови ми постійно працюємо. Приїдемо, заберемо, подивитися нашу роботу. Коли машина під'їжджає до бачків, водій за допомогою маніпулятора підіймає бачок та викидає сміття до кузову. В той же час його напарник підмітає та прибирає майданчик. Але безумовно, ця робота не є простою, як здається на перший погляд. Вона має свої специфічні складності. Магазини вибрасують чеки, рукавички одноразові. Коли ти їх висипаєш, вітром їх починає роздувати, це двірникам приходиться підбирати, все це робить. Багато стоїть машин наставлених, які мішають під'їзду до контейнерних площадок. Хотілося, щоб водителі, які ставлять свої автомобілі, трошки були внимательніші, де і як ставлять. Також, за словами Сергія Валентиновича, проблеми створюють і самі мешканці міста. Є такі жильці у нас, які приходять, рядом возле бака можуть викинуть мусор, положити зверху на бак, викинуть вторсирьо мусор запхати. Хотілося б, щоб люди добросовісно відносилися теж до своїх, як кажуть, до чистоти нашого міста, тому що, ну, я думаю, ми йдемо в Європу, то треба нам теж привикати потихеньку до чистоти. За думкою нашого героя, чисте місто – це обов'язок та відповідальність кожного кременчужанина. Тому що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Чистота залежить від людини. Я вважаю, що коли люди будуть добросовісно відноситися до всього, будуть добросовісно не викидувати де зря мусор, ну і буде в нас все добре, чисто, я думаю. У нас, я і так вважаю, в нас в місті, по сравненню з іншими городами, у нас дуже добре.